З привітань і нагороджень розпочалася апаратна нарада Словміськвиконкому 24 січня. Квіти і грамоту вручили головному балетмейстеру зразкового ансамблю «Родничок» Володимиру Котову, який отримав президентську відзнаку заслуженого працівника культури України. Ну, я, в свою чергу, звісно, попитаюся, постараюся, буду нести наше національне творчество і далі, прославляти наш город на міжнародних фестивалях. Огромне спасибо всім. Незвично жартівливу нагороду отримало КП «Водозниження». З нагоди 10-річного ювілею підприємства мер вручив керівництву «Золоту калошу» в так званій номінації «Прорив року» в засвоєнні техніки дорожньої розмітки. Надіюсь, що це буде з юмором сприйнято. Поздравляємо вас з 10-літтям. Тему доріг та боротьби з ожеледицею підняв на засіданні начальник ОЖКГ. За його словами, ЖЕКи здійснюють обробку тротуарів піском і шлаком та вже отримали вказівки провести роботу з бурульками. Все ж крижаний покрив на доріжках посипаний фрагментарно, тож роботу наказали продовжувати. Включені можливості охоронення будуть ограждати опасні частини жителів. Також продовжується робота по посипці дороги та тротуарів. Значит, ну, на тротуары просьба еще обратить внимание, потому что, в принципе, песок, посыпка произошла, но, тем не менее, я считаю, еще над этим надо работать. По поводу сосулек, наверное, может быть, есть смысл подключиться по благоустрою нашей комиссии, потому что там те общественные места, где склонная крыша, привлечь предприятия, чтобы они тоже навели там порядок. Незадовільний стан міських тротуарів погіршив ситуацію з травматизмом. Тільки за останній тиждень за медичною допомогою в травмпункт звернулося близько 250 осіб. В той же час медицина Слов'янська переживає труднощі з кадровим забезпеченням. Зокрема, мешканці Хіміку та Черевківки поскаржилися на відсутність у третій амбулаторії травматолога. На сьогоднішній день обезпеченість кадрами медицинськими, врачебними в цілому складає 70%. Докторами первичного звена 62% потребности. Поэтому мы всячески стараемся обеспечить, приблизить специализированную помощь, но когда нет людей, нет возможности. Это никто его не прячет, его никуда его не спрятали, этого специалиста, вынужденная необходимость, которая будет решена. Но повышать уровень квалификации врачу тоже необходимо. Дане питання запевнила Олена Джим на її особистому контролі. Прийом травматолога буде організований, тільки-но з'явиться можливість.